захищати. Правильно. Тому, шановне товариство, ми маємо до того часу, поки ми спільно не вирішимо, як ми далі продовжуємо нашу боротьбу і в якому форматі, поки ми тут на Майдані, ми маємо його довести до тої крапки, що ми його маємо не віддати. Поки ми тут. Коли буде спільна рада всієї громади українського народу знайти якийсь інший формат боротьби з цією бандою, тоді буде інше питання. Наразі, поки ми тут, ми її маємо захистити. Так чи ні? Відразу хочу сказати, бо просили хлопці, там наші побратими і колеги з театру молодого залишили квитки в театр. То ось там, де лампочка горить, вони знаходяться. 10 чоловік бажаючих можуть, поки ще є час до важливої нічної варти, можуть ще піти, може дівчата. У нас є ще в даному відрізку часу можливість така, щоб дехто, якщо хоче, міг і подивитися виставу. Тобто немає якогось такого моменту, щоб ми казали всі тут, не дай Боже, що звідси не йдіть, не крок, не вправо, не вліво. Тому ми запрошуємо там квитки до звертатися до того намету, де лампочка горить. 10 квитків тут недалеко, театр ще встигнете. Це перше. Друге, хочемо сказати про те, що ця ніч справді є ще тривожною, тому що тих, кого завозили вчора активно сюди, їх ще всіх не відпустили додому. Їх, кажуть, будуть завтра зранку чи десь аж розвозити. Себто вони ще будуть пробувати якісь, можливо, провокативні дії. Тому ми, як кажуть, не голослівно, але просимо вашої пильності, обережності і стійкості. Це дуже важливо. Ну і зараз, перед тим, як ми продовжимо, оскільки попри всю ту смуту, яка навколо, ми рятуємося духовністю і піснями, і звичаями. Ще час у нас до 18-го, до 19-го, до Водохрещі, час Миланки. Тому наші славні колективи ще надіслали нам і приїхали гарну програму. Ми будемо сьогодні їх бачити, і вони будуть разом з нами піднімати наш дух. Але зараз один боєць з однієї з наших сотень хоче зробити важливе повідомлення, то я прошу Олександра сюди до мікрофону. Слава Україні, шановні громадяни! Слава! Життя на Майдані продовжується, але хочу сказати таке. Кохана, рідна ти моя, знайшов тебе нарешті ти. Мова моя не наче море, ну а твоя мова океан. Назавжди хочу поєднати, просити і скласти наш роман. Хочу, як б'ється моє серце в твоїм голові. Я ж кохаю тебе і ніколи нікому не віддам. Ти, мов голубка в синім небі, а я, мов риба у воді. Почуй мене душою, серцем виходь за мене заміж, я лиш ти. Це приємно, що в часи небезпеки хлопці роблять таке серйозне рішення. Ми зараз дивимося, чи там все нормально, бо щось дівчина чи плаче, чи що робить, не знаю. Чи від щастя, чи не знає, куди тікати. Але я хочу сказати, що він хлопець добрий, я бачу його посмішку. То він бореться за Україну, не переживай. Гірко, бачите, цілую, значить прийняла. Бачать всі, вітаєте їх, дивіться. Щасливі. Тепер Олександр буде з подвійною силою боронити наші свободи.
Вітаємо! Вітаємо! Дякуємо! Так, шановне товариство, у нас тут є декілька наших опозиційних народних депутатів. І перш ніж той депутат, який представить великий колектив Маланки, я ще сюди запрошую Олега Ляшка. Ми Маланка. Що? Ми Маланка. Ні, там ще якось.